11 листопада Росія підняла в повітря свої стратегічні бомбардувальники і кілька носіїв ракет «Кінжал» типу «Міг-31». Зважаючи на те, що Росія використовує старі радянські бомбардувальники, частину з яких було вже виведено з ладу влучними ударами українських безпілотників, у повітрі диміли старими радянськими двигунами майже всі ведмеді і бекфаєри, які Росія, в принципі, здатна підняти у повітря. Українці знають, що означають такі атаки. Йдеться про пуски ракет по українських містах. Частину цих ракет росіяни часто втрачають ще на власній території, точніше в акваторії Азовського моря, куди російські крилаті ракети різних типів з маркуванням «Х» неконтрольовано падають після скиду з платформ носіїв через відмови запуску двигунів. Але значна частина цих ракет долітає до України. І добре, якщо втративши керування, вони падають десь у полі. Але багато «Хашок» влучають у будівлі. У липні цього року, наприклад, росіяни ракетою Х-101 влучили в онкологічний корпус дитячої лікарні «Охмадит» у Києві. Цього разу Росія провела імітаційну атаку. Приблизно так армії 18 століття ходили в психічні атаки під бій барабанів, замість яких всією територією України завивали сирени. Цікаво, чому росіяни все ж таки не випустили ракети? Адже напередодні відбулася розмова переможця президентських виборів США Дональда Трампа з російським диктатором Владимиром Путіним. І дії росіян після цієї розмови можна трактувати як певну відповідь Америці. Чи не була це психічна атака, яку українські сили оповіщення кваліфікували як, можливо, наймасштабнішу атаку за останній час, демонстрацію того, що, мовляв, дивіться, ми могли вдарити, але не зробили цього. Такий собі сигнал у Вашингтон про готовність до діалогу з американцями. Точніше, з Дональдом Трампом. Росіяни, треба сказати, вже деякий час надсилають сигнали у Вашингтон. Нещодавно у своїй промові на Валдаї російський диктатор Путін вкотре виклав свої умови припинення війни. В тих умовах немає нічого нового. Путін продовжує наполягати на фактичній капітуляції України і демонтажу української державності. На перетворенні України на територію, яка фактично позбавлена засобів оборони і відкрита до захоплення Росією у будь-який момент, який видаватиметься російському лідеру сприятливо. Себто Путін робить висновки після провалу власного бліцкригу у 2022 року і хоче, аби ці умови так званого путінського миру підтримали Сполучені Штати. Коли кажуть, що нам невідомо, що зробить Путін, він весь такий загадковий і непередбачений. Це ж частина міфу, створеного технологіями ФСБ. Путін системний. Аж надто системний і дисциплінований у системі своїх вірувань. Бо він продукт радянської системи КДБ. Путін мислить штампами і схемами минулих війн і минулих перемог, накладаючи їх калькою на план власних дій. Від гляйвіцької провокації, яку нацисти влаштували в якості інформаційного супроводу для початку Другої світової війни, до війни Москви в Афганістані, коли радянські спецслужби, в першу чергу КДБ, реалізували бліцкриг із захопленням президентського палацу і вбивством афганського лідера Хафізули Аміна. План по Україні мало чим відрізнявся від попередніх офензив. Росія планувала зв'язати боєм і відрізати боєздатні українські частини на сході України і ударами у напрямку Києва з півночі і півдня захопити діючу владу, знищити її і проголосити керівникам України своїх ставленників. Але у Путіна одразу все пішло шкереберть. Вони не врахували однієї такої малюсінької детальки. Україна не Афганістан. Бліцкриг Путіна як матриця його мислення. План Путіна із захоплення України та її столиці за 3 дні і приведення до влади проросійських сил типу Януковича Медведчука, які часто символічно мали очолити маріонетковий уряд, хоча контроль за окупованою Україною здійснював російські структури, було провалено ще навесні 22-го року. Саме, до речі, тоді Путін зробив для себе неприємне відкриття. Значна більшість українців не хочуть ставати росіянами і жити в Росії, і готові чинити запеклий спротив агресору. Але тепер, наприкінці вже майже трирічного циклу так званої «Великої війни»,
яку Росія почала ще в 2014 році, Путін проводить себе як класичний вбивця, який вчинив злочин, наслідки якого бачить весь світ. Але тепер він не має іншого виходу, як продовжувати пояснювати і власним, до речі, громадянам і прибічникам Росії за кордоном, що і сам Путін, і Росія це роблять правильно. Що вбивства і каліцтва російської армії і російськими ракетно-дроновими ударами людей в Україні, включно з вагітними жінками і дітьми, це правильна політика, спрямована на стримування Сполучених Штатів у регіоні. І хоча пересічних росіян не складно переконати у тому, що масштабне насильство і воєнні злочини є законною політикою Росії, і що, знищуючи Україну, вони лише захищають свої інтереси. Основний упор у цій риториці Путін робить на людей за межами Росії. У тому числі у країнах глобального півдня, де справді багато симпатиків Росії. Де Росія досі асоціюється з антиамериканськими настроями, створеними, до речі, ще за часів СРСР, на базі міфу про антиколоніалізм Радянського Союзу. Очевидно, що російський диктатор не є якоюсь унікальною фігурою, яка намагається довести, що вбивства відбуваються законно, а Росія володіє мандатом на цю неприємну справу примушення України до покірності і капітуляції. Теорія італійського лікаря-психотерапевта Чезаро Ломброзо описує даний психотип злочинців, які вибудовують цілі теорії, що виправдовують власні злочини. У тому числі, до речі, і тяжкі, такі як вбивство, насильство чи зґвалтування. Таким чином, кожен серійний кілер ще до судового процесу має власну легенду, чому його злочин не є злочином, а своїми діями він рятує людство. І в цьому російський лідер Владимир Путін дещо схожий на героя твору російського письменника Достоєвського. Вбивцю Родіона Раскольнікова, який забив секирою літню жінку, щоб пограбувати її. І при цьому сам собі пояснював логічність цього вбивства. Бабуля все одно стара, тож їй вже не потрібні ці гроші. А він, Родіон Раскольніков, людина у розквіті сил, перспективна і здатна із цими грошима поліпшити людство і цивілізацію. Чим вам не система поглядів, яка цілком, на думку її автора, виправдовує його дії? Це дозволяє, до речі, Путіну у його власній голові перебрати на себе функції Бога і на власний розсуд вирішувати, які народи мають право на існування, а які ні. Адже саме Путін, він перший, хто заперечує існування українців як нації, безапеляційно пояснюючи росіянам їх право вбивати і руйнувати. В основі путінської філософії українців просто не існує. До речі, існує лише один народ – російський. І за цією формулою стоїть бажання Путіна-Раскольнікова привласнити собі українські активи. Природні багатства, геополітичне розташування України, неймовірний агросектор, що є, до речі, чутливим чинником для друзів країн з глобального півдня, які потребують продуктів харчування, розташування морських портів на шляху з Варяг у греки, атомну енергетику, запаси літію, титану, урану, рідкоземельних металів, володіючи якими Путін очевидно планував зацікавити своїх китайських товаришів. Але повернімося до того, як російський диктатор обґрунтовує правомірність війни проти України. Одна з найголовніших тез, яка має справити враження на антиамериканську частину людства, це прагнення України вступити в НАТО. Цю тезу сприймають, до речі, і в Китаї, і в країнах Латинської Америки, де досі існує потужний культ марксистського ватажка Че Гевари. Спрацьовує. При цьому Путін випускає таку дрібницю, як факт нападу Росії на позаблокову попередньо роззброєну Україну, яка фактично в обмін на визнання провідними державами світу своєї незалежності віддала Росії третій за величиною ядерний потенціал, а разом із тим неядерні боєприпаси, які могли бути засобами, до речі, стримування проти потенційного агресора. Такі як 575 крилатих ракет і найкращі, найновіші, на той момент, бомбардувальники. Люди в далекій Бразилії чи Індії зазвичай не деталізують ситуацію, часто не знають, що законодавчо закріплене прагнення України вступити до НАТО було оформлено внесенням цього положення в Конституцію країни лише 7 лютого 2019 року.
На той час Росія вже 5 років вела війну проти України з використанням власних збройних сил і окупувала частину української території. На той час це був Крим, частина Донецької та Луганської областей. Більше того, Росія почала війну не лише проти формально нейтральної держави. Росія почала війну проти країни, на території якої було розміщено найбільшу в регіоні російську військову базу. Базу Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму, яка й стала основою вторгнення і окупації півострова. Себто Росія напала, по суті, на союзну державу, яка утримувала на своїй території російський військовий контингент, що впливав на баланс сил у Чорноморському регіоні і який Росія використовує для реалізації своєї агресивної політики у бойових діях проти Грузії та Сирії. Тоді про вступ України на законодавчому рівні не йшлося. А Бухарестський саміт НАТО 2008 року фактично відкинув цю ідею на неосяжну перспективу. Цікаво, до речі, що в тому ж році Росія напала на Грузію. У 2008. Україні треба було активніше не вступати в НАТО і розмістити на своїй території ще більше російських військових баз, щоб Росія не напала. От така логіка. Не піддаються жодній критиці і інші плани Путіна. Демілітаризація і денаціоналізація України. До речі, вчергове виголошені ним на Валдаї буквально декілька днів тому. Російський диктатор максимально піднімає планку своїх вимог в перечутті можливих переговорів. І ці переговори йому, до речі, теж потрібні як кисень. Якби Путін не надував щоки, Росія теж валиться. Просто подивіться на облікову ставку російської банківської системи. Але своїм максималізмом Путін намагається сигналізувати Трампу, що готовий допомогти йому виконати передвиборчу обіцянку про зупинку війни. Ну, звичайно, на своїх умовах. Якщо перекласти з мови Путіна, віддайте нам Україну і далі у світі запанує спокій і just business. Реалізація такого плану означатиме за деякий час вже катастрофу для самого Заходу. Але це вже інша історія, у яку поки що у Вашингтоні не дуже вірять. Ось такі справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте, звичайно, що поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ви ще не підписані. І я вкотре нагадую, якщо у вас є бажання, і звичайно, що у вас є така можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео, а на ваших екранах ви бачите номер картки банку. Ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди. Нас ніхто не спонсорує. У мене вже, чесно кажучи, у мене язик болить відповідати на це. І ось пальці теж, вони болять відповідати на коментарі, там, де ви ставите запитання. Хто вас спонсорує? Ви, певно, що працюєте на Офіс Президента. Да, можливо, ми б із радістю працювали б на Офіс Президента. Але ніхто не пропонує.